Ракетами били по Дніпровському району, поруч із містом Дніпро, Любимівська громада, зокрема, постраждала вчора внаслідок обстрілів. І от уже станом на ранок йде мова про 13 постраждалих. Внаслідок цього удару 3 людям надали на місці допомогу, ще 3 будуть лікуватися вдома після того, як оглянули лікарі. Є, зокрема, і постраждалий підліток 15 років. Ну і є госпіталізовані також люди внаслідок цього обстрілу. Бачимо, що прилетіло по приватних садибах. Така забудова, скажімо так, більш сільського типу, а не міського, але в значній площі росіяни, на жаль, зачепили з цим ракетним ударом. І є доволі багато таких постраждалих людей. І, на щастя, без загиблих обійшлося у цьому випадку, коли обстрілювали якраз Дніпро ракетами росіяни, окупанти. Отже, загалом на околицях Дніпра пошкоджено 33 приватні будинки внаслідок цього обстрілу. І також побиті численні авто, двори і багато людського майна постраждало. Внаслідок цього на місці працюють усі необхідні служби, і місцева влада працює над тим, аби ліквідувати максимально швидко наслідки цього удару. Ну і крім того, ми бачимо, що вночі з'являлися повідомлення про загрозу балістичного удару, нового удару по Дніпру. Вибух цей пролунав в Дніпровському районі, зокрема Сергій Лисак писав, що був вибух, був удар по інфраструктурному об'єкту. Це приблизно о 3-й ночі повітряні сили повідомляли про загрозу балістики, удару балістичною ракетою в напрямку Дніпра. Наслідки цього удару уточнюються, але пишуть, що люди цілі. Ну, принаймні, пише про це начальник Дніпропетровської обласної військової адміністрації. Власне, область ще не перейменували. У нас місто Дніпро, область Дніпропетровська. От така ситуація на Дніпропетровщині. Там бачимо, що напружено і обстріли продовжуються. Продовжуються вони доволі таки регулярно. Крім того, поліція показувала уламки цієї ракети, які прилетіли по житловому районі Дніпровського району. Ну, дійсно бачимо, що ракети авіаційні і балістичні різного типу росіяни застосовують для таких ударів. Серед інших областей, регіонів, які згадуємо якраз у зв'язку із обстрілами росіян, можемо згадати і про Сумщину. Там у Краснопільській громаді на Сумщині внаслідок обстрілу росіян загинула людина, на жаль. Це повідомлення якраз за вихідні, за неділю. Загалом обстрілів цих прикордонних громад є доволі таки багато. І от трагічне повідомлення про те, що є летальний випадок, що загинула людина, надійшов із Краснопільської громади. Це громада, яка межує з російською територією. От там було здійснено 17 артилерійських обстрілів, а ще мінометні обстріли, удари дронами камікадзе. Внаслідок таких обстрілів, на жаль, хтось із місцевих мешканців загинув. На жаль, немає уточнення, деталей, хто саме. Але бачимо, що загалом по Сумщині 76 вибухів за минулу добу, 19 обстрілів прикордонних територій зафіксовано. Це, окрім згаданої Краснопільської громади, також і Білопільська, і Великописарівська, і Хотінська, Есманська, тобто багато тих громад, які постійно на слуху в зв'язку із такими обстрілами. Ну, фактично, це фронт, тобто кордон якраз України на території Сумщини, от у межах Сумщини із Росією, це фактично доволі таки активна лінія фронту. Крім того, у нас надходять подібні повідомлення про обстріли і трагічні наслідки цих обстрілів із Запорізької області. Зокрема, начальник Запорізької ОВА Федоров написав про те, Іван Федоров, що теж є летальний випадок внаслідок обстрілу росіян. Йде мова про Василівський район. І крім того, ще одного чоловіка, місцевого мешканця, було поранено під час артилерійського обстрілу росіянами Гуляйполя. Такі міста, як Оріхів, Гуляйполе, дуже понищені російськими обстрілами. Там постійно відбуваються прильоти, удари. Ви можете все бачити самі на цих кадрах, які надходять із Запорізької області. Ось що залишається від людських помешкань в таких містах, як Гуляйполе, після прильотів російських снарядів, кабів, РСЗВ, боєприпасів і так далі. Це все, бачимо, перетворюється просто таки у купу руїн
і якихось уламків мирного життя до воєнного життя. Зараз фактично жити у цих містах нормально неможливо. Ти взагалі кожен день є ризиком і супроводжується такими от обстрілами і вибухами. Але це якраз основні повідомлення стосовно обстрілів за вечір і за ніч в Україні. Отже, Сумщина, Запорізька область, Дніпро у першу чергу у центрі нашої уваги.